Ну і росіяни прокидають свої резерви в Білгородську область. Цих солдатів можуть застосовувати у подальших штурмах. Про це заявив речник оперативно-тактичного угрупування Харків Віталій Саранцев. Крім того, він підтвердив, що росіяни поповнюють собовий склад у Харківській області. Зокрема, вони проводять внутрішні ротації, також проводять поповнення за рахунок резервів. Я нагадаю, що кілька днів тому пропагандисти повідомили про те, що сили оборони нібито спробували прорватися на територію Білгородської області. Проте офіційно Генштаб ЗСУ цю інформацію не підтверджував.